Сьогоднішній епізод невдобно про те, що невдобно інколи відстоювати свої права. А права, собственно говоря, такі. У нас два дні не було в моєму будинку, не було опалення. Тобто була там аварія, приїхала аварійна служба, потім зробила ремонт і система залишилася, і два дні не було нормального опалення. І зараз ми підписали, вчора я зібрав разом з нашими жильцями, зібрали підписи, зібралось 9 чоловік, і зараз я цю заяву відвезу в службу ЖЕКу Октябрського району міста Полтави. Для мене це теж новий досвід, тому зараз я зачитаю заяву цю, яку ми написали, скажімо так. От, дивіться, як. Ми мешканці вказаного вище будинку, які отримали послуги, як отримуючи послуг від Полтава обленерго, не отримали якісних послуг з теплопостачання на протязі 13-14, 15 січня 2017 року. 13 січня мешканцями квартири була викладена аварійна служба у зв'язку з проривом труби опалення, після чого система опалення не функціонувала належним чином у зв'язку з виникненням дні повітряних короб. Ці дні стояки системи опалення в нашому будинку були повністю холодні і не працювали. Спуск системи працівниками аварійної служби відбувся 14 січня. 15 січня аварійна служба спускала повітря, але батареї стали ледь теплими. Ну, зараз, в принципі, вже більш-менш нормально. У зв'язку з цим просимо вас сприяти вирішенні питання перерахунку розміру оплати за послуги теплопостачання за січень. Ну так, це приблизно виглядає. Ви мої наробили клопоту, ви мені чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду, ай-яй-яй. Доброго дня, а скажіть, будь ласка, де ЖЕК у нас з Октябрського району? 312, дякую. А це тієї чоботи зять купив, а чому ж він гвоздиків не набив? Чоботи, чоботи, ви мої наробили клопоту, ви мені чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду, ай-яй-яй. І як на річку йшла, то ріпіли, а як з річки йшла, гопотіли. Чоботи, чоботи, ви мої наробили клопоту, ви мені чоботи. Ну, значить, процедура досить проста. Я залишив повідомлення. В собі оставив копію, вхідний номер. Ну, в общем, повторюсь, нічого складного немає. Секретар просто забирає це повідомлення. Навіть розмови нема. Ну, я коротеньке відео зняв. Все. Сказали 15-30 діб. Ну, в общем-то, все. Тут цікавим, мабуть, є сам факт того, що ти береш, збираєш якісь підписи. Ну, я не один, знову ж таки. Подяка тим людям, які ми так потихеньку об'єднуємося, вроді вже у нас і групка є свого будинку. Ну так потихеньку щось виходить. Питання в другому, в кількості обмежень в самих нас. Оце от питання. І розумієте, на цим користуються, скажімо так. Тому потихеньку, це невдобно. І кількість цих обмежень можна з себе потихесеньку так от витавлювати. Значить, розрахункова економія десь, я порахував, десь буде там 250 гривень, приблизно так, за 3 доби. Це десь одна десята от моєго платежу. Тобто 240-250 гривень. Ну, скажімо так, і навіть з економічної точки зору з'їздить вигідно, якщо ми її отримаємо. Якщо не отримаю, я безпосередньо цю відповідь зачитаю вам, подивимося, що буде далі. І оскільки це в нас уже не вперше. І одною з метою цього взагалі відео є те, що якщо так буде продовжуватися, то все-таки попробувати розрахувати і перейти на автономне опалення, якщо це можливо. Подивимося, якщо у вас є якісь коментарі до цього відео по переходу на автономне опалення, може у вас якийсь є досвід, будь ласка, діліться цим досвідом. І буду дуже вдячний, тому що тільки я особисто починаю щось робити, якісь невеличкі кроки, маленькі. І хочеться йти далі і розвиватись далі в цьому теж напрямку. Дякую за увагу.